Чоловіча мода у сезоні «Осінь-зима 2018» характеризується своєю лаконічністю. Класика та розкіш залишається в тренді. Для тих, хто завжди в русі, часто відвідує ділові зустрічі і повинен виглядати стильно та охайно, ідеально пасуватиме образ із темно-синіми брюками та чорною сорочкою, яка незмінно залишається актуальною і підкреслить мужність та елегантність чоловіка. Его классический образ добавляет укороченное пальто, которое также в тренде, потому я думаю, что каждому мужчине необходима не маленькая сумка, поэтому я подобрала ему такую на первый вид большую спортивную сумку, но так как у нее лаконичная форма, лаконичный черный цвет, ее можно использовать в повседневной жизни и брать с собой на все случаи. Плюс красивые кожаные перчатки. Гольф – одна із базових речей у чоловічому гардеробі. Він зручний у холодну пору року та ідеально доповнить повсякденний образ. Мне хотелось показать необычное сочетание цветов. Здесь такой терракотово-коричневый цвет гольфа. К нему же подобрала я похожий по оттенку вельветовые брюки, вишневую куртку и пояс, который перекликался бы оттенком между цветом основной капсулы и ветровки. Обов'язковим елементом гардеробу чоловіка повинні бути джинси. Це універсальна річ, яка підійде на кожен день і є стильною та зручною. Джинси необхідно правильно підкочувати. Якщо взуття високе, то під його рівень. Якщо низьке, то по щиколотку. У нього джинси такі, чуть-чуть, немного, по крою напоминають галіфе. Они слегка потерті, і це додає їм стильності, додає їм дерзості. А також одна із трендовых вещей – это свитер. В этом сезоне дизайнеры очень часто, очень много на подиумах используют свитер. Та вещь, которая мы уже забыли, как ее носить, практически перестали. Она перестала быть интересной, но в этом году она всплывает. Она удобна, опять же, под нее не нужно подбирать много разных деталей. Аби трохи урізноманітнити такий повсякденний образ, до нього можна одягти класичне пальто без зайвих деталей. У сезоні «Осінь-зима 2018» популярними будуть три основні принти. Квітковий із масивними візерунками неяскравих тонів та смужка, яку дизайнери використовують не тільки на сорочках, але й на брюках, светрах та світшотах. Актуальною буде також дрібна клітка, яка додає чоловічому образу м'якості та інтелігентності. Острые углы придают мягкому впечатлению о наряде более дерзкий внешний вид. Также для того, чтобы поставить жирную точку дерзости или брутальности этого наряда, мы использовали такие высокие сапоги, которые имеют слегка потертость на носке, для того, чтобы было понятно, что, наверное, этот вот обладатель этого наряда очень много бегает, очень ведет активный образ жизни, поэтому каждая вот такая мелочь придает общее впечатление владельцу этого комплекта смелости, резвості, мужественності і, звісно, стилю. Популярними у цьому сезоні будуть чоловічі капелюхи Федора. Головний убір із опущеними полями та трьома впадинами – одна вгорі та дві по бокам. Топовим трендом цьогоріч також є куртка-бомбер. Її дизайнери поєднують як із спортивними штанами, так і з джинсами та класичними брюками.